хіміотерапія і, як наслідок, заново вчитися ходити. Усі жахи боротьби з онкозахворюванням довжиною у рік позаду. П'ятирічна Кірочка з гарними новинами приїхала з Праги на тиждень додому, до рідного Ужгорода. Супер! Я скакала до потолка від радості. Дома? Кроватка мене чекала. Моя любима. Іграшки мої любимі чекали. А саме головне, я дуже люблю Мішу. Для вас дуже хочу праздник зробити один і хочу до вас пісенку запивати. А ну заспівай нам, можеш? У лузі червона калина похилилася. Гостра лімфобластна лейкемія. Такий діагноз поставили Кірі рік тому. Отямившись після шоку, родина дівчинки почала стукати у всі двері. Аби зібрати непідйомну для сімейного бюджету суму у 150 тисяч євро на лікування. Попри важку терапію, адже спочатку організм майже повністю вбивають, аби знищити ракові клітини, потім поступове відновлення, усе вийшло. В боротьбі основне – це не здаватися. Кожен день, кожну хвилину, кожну секунду воно і є. З кожним подихом не здаватися. Воно і найлегше, і найважче, і це основне. Звідки брали ви ці сили, щоб не тільки себе підтримати, а ще й Кірочку? У Кірі. У Кірі, у молитві, на все воля Божа, на все Божа допомога. Янгола-охоронця просила про допомогу. Коли був, знаєте, такий ризик впасти в вічі, тільки молитва. Громадські організації, благодійні фонди, обласна влада, небайдужі – допомагали всі. Аби встигнути за цей тиждень перебування вдома подякувати людям, які підтримали Кірочку, родина дівчинки влаштувала душевний і теплий вечір. Наш вечір складатиметься з трьох частин. Це буде перша частина, ми будемо розповідати про її хворобу. Друга частина – це боротьба. Ми покажемо все, що ми робили. Дуже багато людей, багато ужгородців долучалося. Різні ярмарки проводилися, аукціони, виставки і т.д. І третя частина – це буде фініш. Ми розповімо, як Кіра зараз себе почувається, які в неї прогнози. Мета цього вечора в цей скрутний час – показати, що перемога є. Перемога над війною є, перемога життя над смертю є. А прогнози у Кірочки дуже позитивні. Попереду ще багато роботи, рік лікування у праській клініці. Але дівчинка все здолає з Божою поміччю і такою шаленою підтримкою небайдужих сердець.